if you cross a borderline, I'll be fired. If you don't change the course, I'll be fired. Це радіоперемови, і на них чути, як російська сторона погрожує британцям відкрити вогонь, бо ті, мовляв, наблизились до Севастополя. З цього приводу російські ЗМІ розігнали справжню інформаційну хвилю. Першим про це написав телеграм-канал «Главмедіа», де часто публікують так звані «жовті новини». Силы Черноморского флота, погранслужбы, авиация и береговые комплексы взяли на прицел корабль НАТО. Пізніше новини з заголовками, що Росія обстріляла британців, почали публікувати і інші ЗМІ з посиланням на інформагентства РБК та ТАСС. Лицо наглое. Провокация. Цель очевидна. США и Великобритания прощупывают реакцию наших военных на нарушение российского суверенитета над крымскими территориальными водами. А історія ця розпочалась так. В рамках навчань «Сібріс-2021» 14 червня британський есмінець HMS Defender через Босфор увійшов у Чорне море і пришвартувався в Одесі. На його борту український спецназ провів навчання з захоплення корабля. Перед, перед, перед! Гоу, гоу, гоу! З 22 на 23 червня корабель рушив до Грузії. Про це нам розповів керівник моніторингової групи з кримських санкцій та свободи судноплавства Андрій Клименко. Ракетний есмінець Королівських військово-морських сил Великої Британії йшов з Одеси до Поті. Він йшов міжнародним коридором, який проходить, ну, якщо провести лінію, пряму лінію по морю від Одеси до Поті, то вона пройде дуже близько від Севастополя, і вона пересікає мильну зону територіальних вод України, яка наразі є окупованою Російською Федерацією. Цей міжнародний маршрут проходу не змінювався ще з радянських часів. І він дійсно, як кажуть експерти, на 3 милі заходить вглиб 12-мильної територіальної зони Криму. Це не просто рішення командира прокласти короткий чи найкоротший курс. Ні, у таких переходів є своя ціль і завдання. Це була дуже добре спланована операція Королівського флоту і ракетного есмінця «Дефендер». Я вітаю їх з тим, наскільки професійно їм це вдалося. Росія цю територію вважає своєю, тому й почала перешкоджати проходу. Патрульний корвет Чорноморського флоту Російської Федерації Павел Державін, бортовий номер 363, попередив його, щоб той заради власної безпеки змінив курс. На це британський есмінець відповів, що він повідомлення прийняв і йде своїм курсом за призначенням. Попри попередження про можливий обстріл, британський есмінець не змінив курсу, а екіпаж отримав команду найвищого стану готовності. Про це у своєму репортажі зазначає журналіст BBC Джонатан Білл, що перебував у цей час на борту «Дефендера». HMS Defender щойно вийшов з порту Одеса. Як ви можете бачити, просто там нас уже супроводжує російський військовий корабель. Росія ж підняла по тривозі Чорноморський флот, берегову охорону ФСБ та близько 20 літаків. З тих відео, що ми бачимо, дійсно наближаються і патрульні, і інші кораблі Російської Федерації. Літаки, які проходять коло есмінця, вони проходять з його лівого борту на малій висоті, на висоті практично капітанського мостика. З лівого борту це проходять, демонструючи, що зліва знаходяться територіальні води, треба... Оце, відповідно до мови жестів військових, вам треба взяти правіше для того, щоб відійти від району, який охороняє цей літак. Російські медіа заявляють, що Росія відкрила попереджувальний вогонь та скинула 4 осколково-фугасні авіабомби. Постріли чув і британський журналіст, що був на борту «Дефендера». А це відео оприлюднене через 2 дні після інциденту. Його опублікувало відеоагентство Russia Today. Знімали з прикордонного російського катера. Тут чутно перемови екіпажів. Кілька разів росіяни кажуть «Дефендеру» змінити курс. Британці відповідають, що нічого не порушують і йдуть міжнародним коридором. На цьому відео видно, як російські військові здійснюють попереджувальний вогонь. Авідіст, я проворний.
виконати предупредительную стрельбу по курсу дефендера. По курсу дефендера. Исключить попадание в дефендер. Огонь! Натомість Міністерство оборони Великої Британії попереджувальних обстрілів не побачило. Кажуть, подумали, що це Росія проводить навчання, про які вона заявляла раніше. Попереджувальних пострілів не було. Королівський військово-морський корабель здійснював мирний прохід в українських територіальних водах, відповідно до міжнародного права. Ми припускаємо, що росіяни проводили навчальні стрільби у Чорному морі і, відповідно, попереджали про свою діяльність міжнародну спільноту. Заяви британської сторони в МЗС Росії називали, цитуємо, брехнею. Мовляв, попереджувальні залпи журналіст на Дефендері побачив, а британське міністерство – ні. Ответ очевидный, здесь налицо вранье. Ну, мы часто фиксируем и ловим за руку наших западных коллег, партнеров. И, к сожалению, Лондон выдвинулся в этом смысле передовики. Не видно вибухів бомб і на жодному відео, які опублікувало Міністерство оборони Росії. Скидання по курсу есмінця авіабомб чи будь-яких предметів я не бачу. Вона, я думаю, якщо і стріляла, то по горобцях, а не по кораблю британських ВМС. Це чергова спроба російських високопосадовців зіграти на підйом патріотичних якихось почуттів середньостатистичного росіянина. Ми круті, ми великі, ми великі, ми стріляємо по британцям. Експерти зазначають, що подібних інцидентів у Чорному морі не було ще з часів Холодної війни, коли у 88-му зіштовхнулись радянський фрегат «Беззаветний» та американський крейсер «Йорктаун». На думку екс-командувача Збройних сил США в Європі Бена Годжеса, цей інцидент показав проблему, яку створила Росія з окупацією Криму і вільним судноплавством у Чорному морі. Ось як потрібно зупиняти російську агресію. Потрібно публічно кидати їм виклик. Саме так, як це зробив Королівський флот. Дуже сподіваюся, що Берлін, Париж та Брюссель теж проявлятимуть таку ж рішучість, як капітан та екіпаж ракетного есмінця «Дефендер». Також експерти зазначають, така російська реакція викликана й дратівливістю на міжнародні військові навчання «Сібриз». У день інциденту посольство Росії в США закликало відмовитись від навчань НАТО в Чорному морі. Настоятельно призываем США и их союзников отказаться от отработки военных действий в Черном море. Примером многосторонних усилий по поддержанию мира и стабильности в регионе является формат Black Sea 4, нацеленный на укрепление мер доверия на море. Та на заклики Росії жоден з учасників не відреагував. 36 країн із 6 континентів вже підтвердили свою участь у наймасштабніших за всю історію військових навчань у Чорному морі «Сібриз». Ігор Токар, Микита Ісайко, Крим Реалії.